У Сумах завершується перший з трьох етапів облаштування підвальних приміщень закладів загальної середньої освіти найпростішими укриттями. Хід робіт обговорили під час наради на базі однієї зі шкіл, з якої розпочалися ремонтні роботи. Як зразок, і ми запросили сьогодні всіх директорів шкіл, щоб вони подивилися. Можливо, хтось вибрав для себе якісь новації по цьому об'єкту, можливо, якісь пропозиції надав, тому що коли плануються проєктувальні роботи, ми слухаємо також і директорів. В укритті облаштували додаткові виходи, санітарне приміщення, медичний пункт, зону відпочинку та зону навчання. Також зробили запаси води та необхідного інвентарю. Але основна вимога – це ж наявність виходів, це наявність витяжки, витяжної системи, яка зможе і приток повітря свіжо давати, тому що розраховане приміщення у нас, оце приміщення, маючи другий вхід, вже розраховано близько 400-500 учнів. Освітлення повинно бути також автономне, щоб забезпечувало в разі відсутнення, ти бачиш, зараз така проблематика є, щоб завжди було тут світло. У міській раді зазначають, шкільні укриття не є бомбосховищем, але в них створюють всі умови для безпечного перебування дітей. Приміщення закрите, отвори закриті, де були вікна, ми їх заклали або піском, або спеціальними загородами. Тобто безпека однозначно на першому місці, на пріоритеті. Із нового семестру, який розпочнеться вже за кілька днів, частина сумських шкіл почне працювати офлайн. Форму навчання визначає обласна військова державна адміністрація на засіданні комісії за клопотанням засновника. Тому 10 закладів з 30 січня розпочнуть свою роботу в формі офлайн, 18 в змішаній формі. Батьки матимуть змогу прийти та особисто перевірити укриття, після чого визначити, який формат навчання більше підходить для їхньої дитини. У закладах освіти, в яких є наявні найпростіші укриття, будуть проведені батьківські збори. Після цього, як батьки познайомляться з умовами, далі буде проведено опитування. Якщо батьки дають згоду, вони пишуть заяву на те, що вони дозволяють, щоб їхня дитина під час освітнього процесу перебувала в найпростішому укритті, яке розміщене в цьому закладі. Наразі ремонтні роботи проводять в 10 школах. Незабаром розпочнуть наступний етап облаштування укриттів. На це з міського бюджету планують виділити додаткове фінансування. Наша фракція повністю підтримує дане питання. Особисто я спілкувався з іншими головами фракції, поясняв, навіщо це воно потрібно. Всі одобрили це питання, сказали, що буде фінансування. Приблизно потрібно близько 50 мільйонів, щоб завершити найпростіше укриття в наших школах. Під час наради визначили, що найпростіші укриття повинні бути відремонтовані у всіх школах до початку наступного навчального року. На 1 вересня сьогодні кожен директор школи, начальник управління освіти, профільний заступник отримали завдання. Відповідно, на 1 вересня всі школи повинні бути з об'єктами і укриттями відремонтованими, облаштованими, пристосованими, обладнаними, так як саме це. Єдиною метою галузі освіти – це те, щоб діти перебували в безпечних умовах і отримували якісні освітні послуги. Юрій Коцяр, Максим Близнюк. Новини СТС.